Огорожа, чорний надгробок із фото Путіна. Таку інсталяцію декілька днів тому встановили прямісінько біля слідчого комітету Росії у містечку Набережні Челни. У мережі її фото розлетілося з підписом «Путін похоронив вільний інтернет, люди похоронили Путіна». Організатора акції вже затримали. Тепер можуть посадити і тих, хто поширив світлини. Закон про цензуру в інтернеті, проти якого протестували люди, таки схвалили. Він не запрещає критикувати чиновників, не запрещає висказувати мнення, суждення або точку зрения, отличную от официальной. Только факты, а не мнения и суждения могут быть достоверными или недостоверными, а следовательно попадать под действие этого закона. Мы должны найти способы борьбы. Борьбы с ложью, которая приводит к революциям и к войнам. Відповідно до закону каратимуть за публікації, які образили владу. На думку російських законодавців, вони автоматично є фейковими. Спершу Роскомнагляд вимагатиме від редакції видалити інформацію. В разі непокори ресурс взагалі заблокують. Каратимуть і простих росіян за висловлення, які не до смаку владі можуть дати 15 діб або оштрафувати на 100 тисяч рублів. Це близько 40 тисяч гривень. Я думаю, що це модний закон. Це дань моді. Сейчас все борются с фейками, и наши депутаты хотят показать, что они тоже не хуже всех прочих, могут справляться с фейками. А кто будет давать экспертизу в суде, какая новость фейковая, какая нет. Как реально будет закон этот работать, я представить себе просто не могу. Как насчет равенства людей перед законом? Если я, например, профессор университетский или доцент, меня можно оскорблять, а представитель власти нельзя? Не встигли схвалити, взялись карати. Російські ЗМІ вже повідомляють про перші штрафи. Також ФСБ вимагає від Нової газети видалити публікації про знущання над підозрюваними в організації вибуху у Магнітогорську. А Роскомнагляд просить у видання «Право.ру» прибрати матеріал, який нібито ображає чиновника. Російські журналісти та письменники вийшли на вулиці в знак протесту проти нових законів. Люди переконані – це цензура. У нас в Росії вже ніяка не демократія, а тоталітарний режим, як в СССР, буде скоро. Всі будуть боятися, що доноси, розстріли. Гайки завінчують. Ну, как бы это, как называется, цветочки, да? Ждите лет через 5 ягодки. Цим законом Росія остаточно заганяє себе в інформаційний вакуум. Інтернет – єдина можливість отримати ковток об'єктивної інформації на противагу картинки, яку малюють пропагандистські медіа. Свобода слова повинна бути і в Росії, не тільки в Сполучених Штатах, там, ще где-то. Роман Смоляр, 24 канал.